Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтесь разом із нами і довіряєте нам. У студії для вас працює Аліна Блохіна. І я вже рада представити вам гостя цієї ефірної години. Це Олександр Лайманов, юрист, експерт антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ. Пане Олександре, доброго вечора. Добрий вечір. Власне, розпочати хочемо з такого. Верховна Рада України відкликала депутатський проект закону про антикорупційні суди. Відповідне рішення підтримали 235 народних депутатів. Нагадаю, що 7 грудня президент Петро Порошенко заявив, що підготує і внесе про Вищий антикорупційний суд законопроекти, якщо до початку наступного тижня цього не зроблять народні депутати. Тоді ж президент запросив народних депутатів зняти з порядку денного старий законопроект про антикорупційні суди, як це рекомендувала Венеційська комісія, і розчистити простір для нового проекту. Також додам, що раніше глава держави заявив, що свій законопроект планує внести до Верховної Ради вже цього тижня. Але, наскільки я знаю, поки що у парламенті президентського законопроекту немає щодо антикорупційних судів. Такої інформації немає. Чи вітаєте ви рішення, що зрештою депутати відкликали, власне, законопроект парламентарів? Тому що десь ще з місяць тому спікер парламенту двічі ставив це питання на голосування, цього не відбулося, зараз знову повернулися до цього питання, зрештою відкликали. Звісно, позитивна новина. Нарешті знайшлася совість, мабуть, або, можливо, політична воля у нашого очільника держави все ж таки дати указку своїй фракції і сателітам, що все ж таки проголосували за те, тому що всім було відомо, що президент не міг внести, допоки не буде відкликаний законопроект 6011. Нарешті це було зроблено. А чому з такими потугами депутати не голосували скоріше, ніж голосували, буде правильно сказати, не голосували за цю на це прохання спікера, скажімо так? Якщо підійти так серйозно до запитання, то політичні ігри, не більше, не менше. Ми постійно зіштовхуємося, особливо в сфері антикорупції, те, що вище політичне керівництво держави, це я маю на увазі не тільки Петра Олексійовича, але й його найближчих союзників, Народний фронт, вони намагаються розіграти певну політичну шахову партію і загальмувати створення антикорупційного суду будь-якими методами. Навіщо? Тому що їм невигідно мати антикорупційний суд, незалежну судову інституцію, яка буде розглядати ті справи, що зараз розслідуються Національним антикорупційним бюро і супроводжуються спеціалізованою антикорупційною прокуратурою, тому що вони розуміють, що не будемо спекулювати на темі, що будуть розслідування стосовно президента, жоден правоохоронний орган не має в своїх компетенціях розслідувати злочини діючого президента. Але президент же ж хоче залишитись президентом ще раз. Він точніше навіть не так. Він хоче виграти наступні вибори. Як наслідок, по його репутації можна нанести величезний безпосередньо удар розслідуванням проти його найближчого оточення. А ми розуміємо, що таких розслідувань вже навіть зараз можна нарахувати декілька. Саме тому президентська команда всіма силами і намагається загальмувати створення антикорупційного суду і перенести це питання вже на другий термін, на який сподівається Петро Олексійович. Але ж створення антикорупційних судів – це не є панацея від розслідування, зокрема, щодо Петра Порошенка і його оточення. Тому що у цьому процесі, якщо навіть ми уявимо, що антикорупційний суд створений, бере участь ще й орган, який безпосередньо відкриває провадження, його розслідує суд, це вже інстанція, яка, ну скажімо так, виносить вирок. Чи може захиститися тоді президент, до прикладу, його оточення, представники української влади від решти антикорупційних органів? Ну, якщо ми говоримо про Національне антикорупційне бюро, що розслідує там деякі розслідування, де фігурують безпосередньо ближче оточення президента, то звісно, що без вироків ми не можемо стверджувати, що вони є винними в певних правопорушеннях. Розслідування – це лише перший етап. А другий етап, те, що має і завершуватись там, або винесення відповідно вердикту суду, що особа винна і так далі, або навпаки скажуть, що немає відсутній склад злочину, і саме тому особу не можна назвати винною в тих чи інших корупційних діяннях. Чи вважаєте ви, що антикорупційний суд в Україні буде ефективним і незалежним, що головне? За певних умов – так. За яких? Ключова умова – це дійсно, це та проблема, з якою ми зіштовхуємося протягом останніх 3 років при створенні будь-яких інституцій. Це конкурсні комісії. За умови наявності в складі конкурсної комісії представників міжнародної спільноти можна розраховувати на те, що вибір буде не заангажований, а політичний і дійсно оберуть найкращого серед кращих, доброчесних служителів Феміди, що будуть виконувати свої функції в рамках покладених на них Конституції, профільними законами. Якщо ми побачимо, знову ж таки, вибори, які були в НАЗК, в ДБР, або будь-які інші, наприклад, директорати, це теж величезна проблема, про це всі мовчать. Що там абсолютна більшість виборів і в директорати, і ті органи, про які я вже зазначив, вони спрогнозовані, вони зрежисовані, і ми просто навіть зарані можемо визначити, хто переможе в конкурсі. Ну, наприклад, це те, що я зробив під час конкурсу на ДБР, зазначивши за 3 години, кого оберуть головою Державного бюро розслідування, кого оберуть першим заступником.
То як тоді працювати антикорупційним органам, якщо фактично вони силовим структурам ДБР ще не запрацювали, але все ж таки, як тоді в Україні створювати і запускати антикорупційні силові структури, якщо вони не можуть бути позбавлені впливу? Будь-яку структуру потрібно створювати з того, що комісія має бути незалежною. Вона має формуватися на принципах аполітичності. Таке ми бачили під час обрання Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. На жаль, про те, що я вже зазначив, там НАЗК, ДБР, фактично провалені. Як наслідок ми бачимо людей, які не відповідають не тільки там кваліфікаційним вимогам, вони просто не фахові. Я не кажу про ДБР, я кажу про НАЗК. Але вони виконують певні політичні замовлення. Ось чому проблема. Тому саме наявність незалежних міжнародних експертів в складі конкурсних комісій з блокуючим пакетом голосів, наприклад, якщо для ухвалення рішення потрібно 7 з 9. 3 міжнародники, і з міжнародниками ніхто не зможе домовитись. На них не можна натиснути, їхні родини живуть там в Сполучених Штатах, я не знаю, в Брюсселі або там, в Мадриді, наприклад. Саме тому ми виступаємо за цей додатковий фільтр в складі конкурсної комісії. Це може бути в складі Вищої кваліфікаційної комісії суддів, або все ж таки це може бути додатковий фільтр ще до ВККС, який буде відсіювати всіх недоброчесних і потім пропускати далі вже тільки доброчесних. Тому що ми зараз побачили, навіть за умови наявності громадської ради доброчесності під час виборів Верховного суду, вони навчилися долати навіть такі нюанси, вони навчилися перегравати громадськість. Громадськість виносить вердикт стосовно того, що це недоброчесний кандидат, а ВККС і далі ВРП і президент підписує, і ми бачимо там як мінімум четверть суддів в новому Верховному суді, які мають темні плями на репутації. Скільки часу може зайняти взагалі створення антикорупційного суду? Як гадаєте, коли президентський законопроект може з'явитися у сесійній залі? Тому що фактично до завершення цієї сесії залишилося 2 тижні. От з 15 січня депутати зберуться на погоджувальну раду, з 16-го почнуть працювати під куполом. Чи встигнуть в цю сесію, президент внести законопроект бодай? Мені здається, вже він готовий. Більше того, я сьогодні чув таку інформацію, що дехто навіть бачив його основні положення і не дуже гарно відізвалися стосовно того, що президент собі задумав. Якщо ми говоримо, чи встигне, у президента величезна команда, чудові юристи, дійсно гарні юристи, просто вони подеколи працюють не на ту сторону, не на сторону добра, називаємо його так, і справедливість. Вони не захищають політичні інтереси свого боса, на жаль. Саме тому, більш ніж впевнений, за 2 тижні можна легко внести законопроект, тим більше він вже готовий. А стосовно створення, з моменту голосування за відповідний законопроект, думаю, мінімум рік. І саме тому вони затягують. Тому що я нагадаю, що там в середині 2019 року будуть президентські вибори, а потім ще й парламентські. І до президентських виборів ніхто не хоче отримати антикорупційний суд, який буде виносити вироки тим людям, які, зловживаючи своєю владою, здобувають певні статки, які потім ми бачимо екстраполюються в дорогі годинники, автомобілі, відпочинки дітей, навчання і так далі, далі. Тепер повернемося до вашої відповіді щодо президентського законопроекту. Звичайно, ви не назвете тих людей, які вже його бачили. Ні. Але все ж таки питання. Ви сказали, що цим законопроектом, цим документом не надто задоволені, не надто втішені. Я сьогодні почув так, що він не зовсім відповідає тому, що ви нагадали, що він має відповідати певним, базовим засадам, які зазначили у своєму висновку Венеційська комісія. Ми повернемося до нашої розмови. Зараз долучимо до прямого ефіру народного депутата України від фракції Блоку Петра Порошенка Олег Барна з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, доброго вечора. Чи чуєте нас? Бажаю здоров'я, так. Власне, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви про законопроект президентський щодо антикорупційного суду, чи він вже створений? Тому що сьогодні депутати відкликали, власне, депутатський законопроект, щоб свій міг внести президент. Чи бачили, можливо, якісь вже версії? Значить, для того, щоб внести президентський законопроект, потрібно відкликати той попередній, який є у вас. На базі якого роблять, на превеликий жаль, мені не сподобалася діяльність так званих депутатів-антикорупціонерів, зокрема «Самопомочі», які були авторами свого законопроекту щодо антикорупційного суду. Венеціанська комісія, щодо якого дала зауваження, і ті ж самі депутати повинні були відповідно до своїх зобов'язань, обов'язків як депутата Верховної Ради виправити недоліки і поставити цей законопроект, тому що вони є представники законодавчого органу влади, не президент першочергово має своїм зобов'язанням законодавчу діяльність, а депутати Верховної Ради України, Верховна Рада.
І на превеликий жаль, вони перейшли в площину популізму, знімають з себе відповідальність і все хочуть валити на президента. Хоча президент до цього має зобов'язання, що стосується обороноздатності країни і зовнішньої політики. Чому це робиться? Це дуже просто робиться для того, щоб, так би мовити, завалити президента ще більшими зобов'язані, зняти з себе відповідальність, певні ті депутати, псевдоантикорупціонери, і звинувачити в цьому саме президента. Значить, проти президента законопроект буде підготовлений і поданий в Верховну Раду щодо антикорупційного суду, після того і будуть підписані ці постанови. Як гадаєте, коли може відбутися голосування за президентський законопроект? Ну, не знаю, скоріше всього голосування будуть вже в наступному році, це однозначно. Пленарній сесії наступній або ще в цій залишився тиждень. Можливо, встигне підготовлений бути і поданий. Але суть в іншому, приходити до цього питання треба взагалі системно і глобально. У нас всі суди повинні бути антикорупційні. І тут питання не стоїть в назві суду. На превеликий жаль, піарники, популісти саме кричуть гаслами, а в праці у нас повинна бути створена система відповідальності суддів і підбору суддів, які вони були незалежні. І ми до цього йдемо саме судовою реформою. Не назва суду має бути антикорупційна, а сутність кожного суду повинна бути антикорупційна, як і кожного судді. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, чому сьогодні, якщо ми маємо, так скажімо, боротися із корупцією, не зібрався навіть парламентський антикорупційний комітет? Не було кворуму. Чому, власне, депутати не прийшли для того, щоб попрацювати? Так саме не прийшли і ті псевдоантикорупціонери, депутати, які вічно кричать про корупцію, але проігнорували, вчора зірвали, а сьогодні проігнорували засідання цього ж комітету. Так як воно не було вчора закрите, було проголошена перерва до сьогодні. Сьогодні зібралися в перериві між пленарними засіданнями, тобто всі депутати є в залі. І ми чітко спостерігали, що ми сиділи на засіданні, а ті депутати ходили в кулуарах, дехто там на прес-понті виступав, так як там інші депутати там з Батьківщини, чи Соболєв, чи інші інтерв'ю давали. А от на комітет виконувати свої обов'язки не прийшли. Зокрема, де мали розглядатися питання щодо оголошення конкурсу на аудитора НАБУ, про що вони найбільше і кричали, що найбільше і необхідно. Тобто вони перетворюють роботу комітету у шоу, а насправді не бажають навіть боротися з корупцією, а їм потрібно шоу. От і все. Пане Олеже, завтра, власне, останній робочий день під куполом у 2017 році. Знаємо, що сьогодні у фракції БПП, так мовити, передноворічне зібрання, те, що називають корпоративом. Чи ви будете присутні на святкуванні? Як завтра фракція збереться до сесійної зали, якщо сьогодні, скажімо, гуляєте? У мене зараз безпосередня зустріч є тут по питаннях роботи по окрузі щодо законопроекту і субвенцій, так що я маю сьогодні ще до вечора зустрічі, зокрема в кабінетах. Це перше. А завтра дійсно буде на засіданні парламенту година уряду, і в мене будуть дійсно питання до уряду, зокрема щодо проблем мого округу і не тільки, а й України, зокрема щодо реєстрації податкових зобов'язань, які зриваються Міністерство фінансів для наших аграріїв, зокрема щодо субвенцій, зокрема на розвиток інфраструктури, їх використання і багато інших питань. І заборгованості заробітної плати. Так що роботи ще вистачає в мене тут. Звичайно, а святкування сьогодні є у вузького кола фракції Блоку Петра Порошенка? Ну, я це не знаю, тому що я маю своє коло родини, і я в ньому буду святкувати. Добре, дякую вам. Дякую вам дуже, пане Олеже, за відповіді. Олег Барна, народний депутат України від фракції Блоку Петра Порошенка, був з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, якщо маєте коментар, прошу. Стосовно того, чи будуть вони збиратися сьогодні, я насправді не знаю. І мені здається, не що про Олег корпоратив, Барна про більш серйозні речі. Так. Якщо про більш серйозні речі, те, що зазначив Олег Барна, я просто хотів би освіжити пам'ять, що саме він був одним із співавторів
знищення фактично нормальної роботи антикорупційного комітету, який працював як годинник швейцарський, але після того, як туди долучили весною цього року кілька народних депутатів від БПП, і що зрештою дало певний баланс, знищило певний баланс в комітеті і збільшило кількість провладних депутатів, вони поступово протягували всі свої питання. Перше, про що згадав, звісно, це Олег Барна, стосується аудитора для НАБУ. Ми чудово пам'ятаємо, як вони спочатку обрали нормальних аудиторів, незалежних, з високою репутацією, з відповідними знаннями, вміннями, а потім придумали і почали притягувати Найджела Брауна і Золотого Брауна. Хочу просто нагадати, що ця людина фактично допомагала відмивати російські гроші в середині 90-х років в Англії. І вони притягнули його сюди для того, щоб він зрештою став одним із 3 аудиторів для НАБУ, винесли відповідне негативне рішення стосовно цього аудиту і потім звільнили Артема Ситника. Другим етапом величезним, який вони намагалися реалізувати протягом цього трошки більше ніж півроку, стосувалося бажання зняти з голови антикорупційного комітету Єгора Соболєва, що зрештою і було зроблено, в тому числі руками Олега Барни, який зараз розповідає, що хтось саботує, блокує і не дає працювати комітету. Просто-напросто можна підняти статистику, хто як відвідував засідання комітету. Я більш ніж певний, що Олег Барна, а особливо кілька його колег по парламенту взагалі не ходили, але приходили тільки тоді, коли питання стосувалося або аудитору для НАБУ, що було вигодне владі, або для того, щоб зняти Єгора Соболєва з керівника комітету. Як ви гадаєте, зняття пана Єгора Соболєва з посади голови антикорупційного комітету вірне було рішення чи ні? Тому що багато хто говорив просто, що він саме підірвав довіру своєю активною участю у протестних акціях і тим самим спілкуваннями з паном Міхеїлом Саакашвілі. Я про це вже чую не вперше і знову ж таки повторюю свою тезу про те, що Єгора Соболєва намагалися зняти з весни 2017 року. Тому говорити про якісь протестні настрої, про те, що вони лише намагаються цим прикритися. Насправді, їхня позиція була досить проста. Єгор заважає протягувати вигідні законопроекти, вигідні рішення владі. Саме тому його потрібно прибрати. Саме тому деякі регіонали, нинішній ОПОБЛОК, не ходячи на засідання комітету, так неочікувано з'являлися з посмішками і доводили, що вони такі дуже добропорядні не співробітники, а члени комітету. Хоча насправді вони не ходили, вони просто-напросто саботували роботу, разом з іншими депутатами, в тому числі з БПП та Народного фронту. Ще однієї теми торкнемося. Власне, міністр фінансів Олександр Данилюк звинувачує Генеральну прокуратуру у спробах перешкоджати розслідуванню щодо Приватбанку. Пан Данилюк заявив, що розслідування у всіх справах затягується і йде повільно. Можемо почути безпосередньо його коментар. Генеральна прокуратура робить наступне. Перше. Затягується розслідування справ щодо дій колишніх керівників та власників Приватбанку. Так, Державним банком «Приватбанк» було ініційовано порушення 5 кримінальних справ, що наразі розслідуються Генеральною прокуратурою України. Зокрема, щодо доведення банку до неплатежспроможності, незаконного виведення різними способами коштів з банку, неналежного використання конфіденційної інформації з серверів банку. Однак, жодна з цих справ на сьогоднішній день не була передана на розгляд судів, оскільки досудові розслідування у даних провадженнях просуваються вкрай повільно, а в деяких справах слідчі дії взагалі не ведуться. Друге. Порушуються та активно просуваються справи проти чинних службових осіб Приватбанку, Мінфіну та Національного банку України. Власне, нагадаю, що Високий суд Англії 19 грудня видав наказ про всесвітній арешт активів Коломойської, Боголюбової та інших на суму понад $2,5 мільярди США. Про це повідомила прес-служба Приватбанку. Наказ про арешт активів суд видав на підставі доказів, які доводять, що Коломойський та Боголюбов через незаконні операції переводили кошти Приватбанку на рахунок компанії, які їм таємно належали або перебували під їхнім контролем. Таким чином, вони вивели з банку 2 мільярди гривень, а разом з відсотками, які призначив суд,
мають сплатити 2,5 мільярди. Судовий процес у Високому суді Лондона проти своїх колишніх власників та керівників Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова раніше розпочав Приватбанк. Пане Олександре, от хотілося б прокоментувати, попросити вас прокоментувати ті слова пана Олександра Данилюка. Чи дійсно є певне затягування з боку Генеральної прокуратури, на ваш погляд, розслідування щодо пана Коломойського, пана Боголюбова, Приватбанку? Якщо подивитися стратегічно на ситуацію, в яку потрапив пан Данилюк, то я йому дуже сильно не заздрю. І я не кажу це з якимось там сарказмом і іронією. І дійсно людина, яка намагається зробити щось позитивне для країни, і на посаді міністра, насправді, я б хотів би, щоб кожен міністр профільний був такий, як Данилюк. І ми бачили, як його кілька разів намагалися гойдати, як вони люблять це називати правоохоронці, по різним кримінальним провадженням, то стосовно несплати податків, перевіряли там стосовно, скільки він сплатив, скільки він не сплатив, за які гроші він купив будинок. І ми бачимо дійсно, що Данилюк зараз вийшов, в нього, іншим словом, в нього зараз немає другого способу донести інформацію стосовно цієї змови. В мене навіть немає сумнівів, насправді, що Генеральна прокуратура може гальмувати справу по Ігорю Валерійовичу Коломойському і Чому? його партнерам. Чому? Тому що, по-перше, всі фактори вказують лише на одне. Те, що Генеральна прокуратура керується в першу чергу не вимогами закону, а політичною доцільністю своїх розслідувань. І таких прикладів можна знайти сотні. Більше того, цікавий такий приклад. Буквально нещодавно виринуло в Фейсбуці, що пан генпрокурор та пан олігарх Коломойський зустрічалися в Амстердамі. Це так потішно. І сьогодні виходить Данилюк, каже, що дійсно така ситуація. Виходить, що сам Коломойський прилетів в Амстердам, бо він же проживає в Женеві, якщо не помиляюся, для того, щоб переговорити з Луценком. А чи може пан генпрокурор, який знаходиться на зарплаті фактично у платників податків, пояснити, чому він зустрічався з фігурантом кримінального провадження по виведенню коштів, а там мова, знову ж таки, йде про 150 мільярдів гривень, що в конвертації 6 мільярдів доларів. Тому Генеральний прокурор, звісно, має пояснити, перше, що він обговорив з Ігорем Валерійовичем Коломойським, друге, про які, якщо існували домовленості, і третє, як мені здається, йому вже треба йти з посади, тому що він вже занадто багато наробив в статусі Генерального прокурора. Поставимо тут 3 крапки, тому що, власне, поки, наскільки мені відомо, сам Юрій Луценко не відповів на слова Олександра Данилюка, відповіла прес-служба Генеральної прокуратури на сторінці у Фейсбуці. Власне, Генеральна прокуратура України вважає за потрібне повідомити про те, що на даний час у провадженні слідчого головного слідчого управління Генпрокуратури немає та раніше не перебувало кримінальних проваджень стосовно службових осіб чи будь-яких інших працівників іноземних компаній та іноземних аудиторських або детективних компаній, які у період з 16 по 17 рік залучалися Національним банком України для здійснення фінансових розслідувань та перевірок діяльності ПАТ «Приватбанк». Тобто, фактично, в Генпрокуратурі взагалі заявили, що ніяких проваджень щодо Приватбанку у них немає. Вже й немає. Ну, чудово. Зате ми чітко знаємо, про що вже заявляла безпосередньо Валерія Гонтарєва, коли вона була на посаді голова Нацбанку, стосовно там 150-200 мільярдів. Мова йшло про такі суми, які були виведені. І чудова стаття на «Економічній правді» була розписана і показано, які саме компанії новостворені отримували кредити, нічим не забезпечені, величезні суми. І якось воно все так дивно сходило, що там проглядалися певні дніпровські корені. Але Генеральну прокуратуру це, звісно, не цікавить. Їх дуже цікавить, як працює Національне антикорупційне бюро, їх дуже цікавить моменти, що стосуються досить таких смішних кримінальних проваджень, не хочу навіть їх згадувати. На жаль, знову ж таки, повертаючись до самої суті проблеми, Генеральну прокуратуру не може очолювати людина, яка не має профільної освіти. Ви сказали, що Юрію Луценку вже потрібно йти. Чому? Мені здається, що він уже показав все, на що він здатний. І мені здається, що він не продемонстрував тих результатів, які він обіцяв, коли його фактично парламент всупереч здравій логіці і регламенту протягнув на посаду Генерального прокурора. Саме тому Юрій Луценко має сказати: дякую, я показав все, що я зміг. Нехай після мене прийде людина з
профільною освітою, я сподіваюся, яка не буде плутати норми кримінального процесуального права. І ми будемо отримувати незаангажовані, чесні і об'єктивні розслідування. Але сам Луценко, коли перед тим, як обійняти цю посаду, говорив про те, що він прийшов до Генеральної прокуратури, скажімо так, як чистильник і тимчасово, ненадовго. Як гадаєте, Сподіваюся, надалі? закінчилося вже тимчасово. Ви вважаєте, що закінчилось? Мені здається, що так. Якісь реальні результати роботи Юрія Луценка на посаді генпрокурора ви побачили? Тому що, знаєте, був такий період, коли чимало подань на зняття депутатської недоторканності з'являлося у сесійній залі. І всі тоді говорили якраз про засилля ось цих подань, що от генпрокурор тут зараз пів парламенту виведе на чисту воду, але ми бачимо, що ці подання, коли справа йде до суду, Та навіть вони якого нічим не суду? Вони навіть завершуються. за стіни парламенту не виходять, тому що все завершилось політичними договорняками. Пана Розенблата, пана Полякова можна згадати. Ну, справа в тому, що Судові засідання були. Полякова і Розенблата, так і його ж вела не Генеральна прокуратура. Це ж розслідування Національного антикорупційного бюро. А Генеральна прокуратура по чому там реєструвалася? По Лозовому, який не сплатив податки, а точніше, він не продемонстрував ту суму коштів, його власність, все те, що зазначено в електронній декларації, не відповідає офіційним його доходам. Там різниця 13 разів. Так от, Єдине, які? чим запам'яталось, От. єдине, я ж до того і давайте. підвожу. Міфічних $1,5 мільярда Януковича, які були арештовані через таємне рішення Краматорського суду, яке може гикнутися дуже класно. Це іронія зараз, сарказм, класно. Тому що це великими проблемами в правовому полі може вилитися, якщо ця справа дійде до Європейського суду. Тому що там немає телефонного права, там орієнтуються на норми процесуального і матеріального права. І як наслідок, ми, порушуючи права осіб, тому що я більш ніж певний, причому не я один такий, дуже багато експертів, юристів профільних, сходяться в одному, що такі речі не можна робити підкилимно. Чому? Хто може пояснити, чому та справа, це рішення Краматорського суду засекречене? Тому що така суперконфіденційна інформація, державна таємниця? Ні. Більш ніж впевнені. Все там моє оточення і оточення інших людей, ну якби юристи. Про що мова йде? Мова йде про те, що вони засекретили, тому що вони розуміють, що вони наробили великої біди, яка нам гикнеться. Саме тому зараз можна в ручному режимі протягувати такі рішення, а потім, коли ти вже не генеральний прокурор, можливо, вони себе не бачать і в Україні. Я не знаю. На жаль, Юрій Віталійович не реалізував те, що він обіцяв, коли заходив на посаду. Чи реалізували те, що обіцяли, коли йшли на посаду, або принаймні ті очікування, які покладалися на ці органи, зокрема на їхніх очільників, зокрема пані Корчак та пан Артем Ситник? Тому що про НАЗК зараз, знаєте, мало хто говорить щось позитивне. Говорить про те, що очікування були невиправдані. Ну і, власне, коли відбувалася ось ця була активна фаза, скажімо, протистоянь між антикорупційними силовими органами, говорили про те, що і крісло під Артемом Ситником хитається. Щодо цих двох персон. Та Артема Ситника хитають, тільки вони почали перше розслідування таке, дійсно резонансне, стосовно Насірова. Всі зрозуміли, що кругова порука зломлена, і тут треба швидко прибрати саме той чинник, який вносить такий дисбаланс. Це Артем Ситник і Національне антикорупційне бюро, яке, звісно, працює там в рамках закону. Якщо ми говоримо про Національне агентство з питань запобігання корупції і пані Корчак, політично мотивовані рішення, відсутність результатів, не повністю запущені всі процедури, навіть не те, що процедури. НАЗК – це ж не тільки електронні декларації. Ми забуваємо, що там і конфлікт інтересів, ми забуваємо, що там ще державне фінансування політичних партій, ми забуваємо, що там ще захист викривачів. По кожному з напрямків Корчак і компанія провалила роботу. Що вона робить на посаді? Я досі дивуюся. Можливо, саме тому її і тримають, щоб по цим напрямках робота не велася і були прийняті відповідні політично мотивовані рішення по тим, хто заважає безбожно і далі красти. А чи допрацьовує Служба безпеки України? У мене два питання у контексті тих подій, що сталися напередодні, тому що от, власне, Служба безпеки України розповіла нові деталі справи про державну зраду перекладача Кабінету міністрів Станіслава Єжова. За його словами, про Віталій Маяков, начальник головного слідчого управління СБУ, розповів, що затриманий інформував спецслужби Росії про зарубіжні поїздки і переговори прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Чиновник пояснив, що кримінальне правопорушення, в якому підозрюють Єжова, дещо відрізняється від розвідувальної діяльності.
Цитую, ця форма державної зради, на відміну від шпигунства, не передбачає, щоб відомості, які передаються іноземним спецслужбам, обов'язково становили державну таємницю. Власне, зараз слідчі СБУ готують клопотання до слідчого судді з проханням про обрання пану Єжову запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Пане Олександре, як так виходить, що фактично в найближчому робочому оточенні прем'єр-міністра України раптом викривають агента майже. Кремля? Так. Майже. Насправді, якщо ми говоримо про Службу безпеки України, саме таку роботу, то така робота досить позитивно мною сприймається, і саме цим вони мають займатися. Вони точно не мають займатися корупційними справами. Вони точно мають бути позбавлені економічних функцій. Як тоді агентура потрапляє до державних органів українських? То Чому? я скажу, що у нас, мабуть, сидить і специфічна агентура і в парламенті, тому що вони явно працюють не на інтереси України. Хто? Я б не хотів би ще зараз називати фракції, але я думаю, всі здогадуються і без мого уточнення. У вас дуже класний піджак, я думаю, він підходить по кольору до цих фракцій, де знаходяться люди, які працюють не на інтереси України. То, власне, чи потрібно боротися із, скажімо, такими персонами, чи потрібно все ж таки запобігати? Навіщо створювати прецеденти, якщо можна попередити? Ну, якщо можна попередити потрапляння, зокрема, ось таких... Вибір людей. Ну, якщо ми говоримо про парламентарів, це вибір людей. Ніхто ж не може обмежити загальне виборче право. Якщо не про парламентарів, якщо про, скажімо, певних агентурних особистостей, які з'являються у державній владі. Ніхто не застрахований, насправді. Це загальна світова практика, коли там та чи інша держава намагається просунути своїх агентів і витягувати інформацію або певним чином впливати на ухвалення рішень в іншій державі. Але я хочу зазначити, що саме цим має займатися СБУ, знову ж таки повертаючись. І коли ми будемо бачити такі результати, ми будемо дякувати Службі безпеки України безпосередньо її очільнику пану Грицаку за те, що вони відповідні функції виконують добре. І вони мають виявляти. Не буде такого, це як намагатися прожити все життя і ні разу не захворіти. Ну, це неможливо. Але ж треба щоразу лікуватися. От такими санітарами, скажімо так, тільки не лісу, а санітарами безпосередньо державної служби і мають бути співробітники СБУ виявляти відповідних агентів. Сьогодні 30 обшуків провели на Запоріжжі. Власне, про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко на своїй сторінці у Фейсбуці. Він зазначив, що справа стосується депутата облради та його брата, які через фіктивні тендери на благоустрій міста вивели з держбюджету понад 85 мільйонів гривень. Якщо я не помиляюся, вже було сказано про те, що це був керівник осередку «Самопоміч» безпосередньо у Запоріжжі. Це так само повертаючись до питання агентури у парламенті і не тільки. Якщо ми говоримо про те, якщо Генеральний прокурор акцентує увагу стосовно того, що ми викрили там певну корупційну, а він там випадково не назвав прізвище або паспорт не опублікував, справа в тому, що вони люблять займатися такими речами. До речі, ми намагалися притягти Генерального прокурора і його заступника до дисциплінарної відповідальності за порушення принципу презумпції невинуватості, тому що вони люблять зловживати такими речами, публікуючи прізвища, фотографії, паспортні дані і так далі. І абсолютно не дивно, що він акцентує увагу, що це була «Самопоміч». Я тільки єдине, що мене у пості цьому вказано, що це є представники «Самопомочі». Називають заступника голови Запорізької облради пан Марченко разом із братом. Є ім'я, є вказано на, зокрема, певні нюанси з його біографії. Дуже, тому що послідовний, як то кажуть. Тому що це має бути не в Фейсбуці. Ну, звісно, це має бути в рамках кримінального провадження, розслідування і не тикання пальцем, що це представник «Самопомочі». Добре. Якщо пан Луценко дуже публічний, то от... Він політик. Тому то й проблема. Політик не може очолювати правоохоронний орган. То от пан Роман Труба, він був досить непублічною персоною до вчорашнього дня, тому що напередодні він дав прес-конференцію, власне, де й розповів, коли має запрацювати Державне бюро розслідувань, чим воно буде займатися, відповів на питання щодо його персони, які певним чином цікавили журналістів. Але все ж таки, чи не залишається персона очільника такого органу, як Державне бюро розслідувань, все ж таки контроверсійною? В якому сенсі? Так, як його обрали? А в тому сенсі, як його обрали і хто захотів, щоб його обрали.
Я писав про це для «Дзеркала тижня». Тому я питаю вас про це. По суті, там немає що, знову ж таки, проговорити і когось звинувачити. Ми бачимо об'єктивно, що у випадку залежності конкурсної комісії ми отримуємо як наслідок політично мотивованого очільника того чи іншого органу публічної влади. Саме тому сьогодні пан Труба, він в такій позиції насправді не дуже зручний, тому що ми позавчора з ним спілкувалися, у нас був круглий стіл стосовно ДБР. І мені він не здався якимось абсолютним злом, людина, яка буде 100% зловживати своїм службовим становищем. Але те, що на нього будуть намагатися тиснути представники вищого політичного бомонду, в мене в цьому немає сумнівів. І я хочу побажати йому стійкості і мудрості не йти на поводу у цих людей, тому що вони його використають, а потім виконують і знайдуть іншого керівника для Державного бюро розслідувань. Тому що ми вже 100 разів бачили, як вище політичне керівництво держави, не приховуючи свої безпосередньо інтереси, в першу чергу фінансові, використовують людей, а потім вони залишаються на звалищі історії. Пане Олександре, впродовж нашої розмови я почула певні, скажімо так, обґрунтовані моменти критики там у бік, до прикладу, пана Юрія Луценка, як генерального прокурора. Ми говорили з вами і про очільницю НАЗК пані Корчак. А якщо ми торкнемося все ж таки НАБУ і його ефективності, немає вироків судів у провадженнях, які веде Національне антикорупційне бюро. Чому? Тому що НАБУ – це слідчий орган, який здійснює досудове розслідування і за допомогою спеціалізованої антикорупційної прокуратури передає це безпосередньо до Солом'янського районного суду міста Києва. Там існує дві причини – об'єктивна і суб'єктивна. Об'єктивна – там не вистачає суддів, це перше, і тому справи затягуються. А суб'єктивна – вище політичне керівництво, знову ж таки, повертаючись до них, намагається всіма силами загальмувати всі справи там, де стосуються топ-чиновників. Наскільки, добре, НАБУ є незалежним органом? На мою думку, так. Єдиний незалежний правоохоронний орган в Україні, який орієнтується на вимоги профільного закону, Конституції і Кримінально-процесуального кодексу, а не на бажання топ-політиків. Добре, НАБУ є ефективним органом? Відносно чого? Відносно того, яким вони могли бути? Результативності своєї. Насправді, у них досить непогана результати, незважаючи на те, скільки в них є безпосередньо в структурі людей. Тому що якщо ми подивимося на результативність Генеральної прокуратури, ну це ж абсурд, і порівняємо просто-напросто суми бюджетів. Тому що дуже часто люблять тикати пальцем в НАБУ і казати, ну подивіться, там 600 мільйонів. А ніхто не згадує, скільки мільярдів Генеральна прокуратура витягує. А ніхто не згадує, скільки Міністерство внутрішніх справ десятків мільярдів гривень витягує з державного бюджету. Мені здається, 115 тисяч сьогодні мова йшла. Структура Нацполіції нараховує співробітники. 115 тисяч. Скажіть, будь ласка, чи можна в нашій країні стверджувати те, що у нас повноцінно виконує свої функції Міністерство внутрішніх справ? Повноцінно виконуються функції Генеральної прокуратури, НАБУ? Ну, НАБУ так. Всюди є прогалини. Я не погоджуюсь стосовно НАБУ, наприклад, якщо ми говоримо мовою статистики, 100 кримінальних проваджень, 100 пакетів було передано безпосередньо до Солом'янського районного суду міста Києва. Скільки які результати? вироків? Вироків яких? По топ-політикам – 0. Я вже пояснив чому. Тому що у нас є політично мотивовані судді, які сидять в Солом'янському районному суді міста Києва і як наслідок блокують всі абсолютно провадження, не провадження, блокують абсолютно всі справи, те, що стосується топ-політиків, Насірова там і так далі. А те, що стосується, я не знаю, я не буду там деталізувати кого саме, коли це питання абсолютно нижнього характера, там місцевого самоврядування, але хто підпадає під підслідність НАБУ, то, звісно, їх розглядають. Якби ніхто їх не гальмує, тому що на банківі не зацікавлені захищати там якихось мілких клерків в порівнянні з топ-політиками, з тим же самим Насіровим або іншим. Тобто ми з вами, пане Олександре, повертаємося до того, що ми почали, до створення антикорупційного суду. Абсолютно точно. Без антикорупційного суду ми не отримаємо жодного вироку по топ-політикам, які, вибачте, якщо ми бачимо в прямому ефірі безпосередньо, як два народних депутата обговорюють там багатосерійний фільм, він, правда, порізаний і в 40-хвилинний, в 40-хвилинний фільм зроблений. Що ми в результаті? Ці два народних депутати зараз ходять, посміхаються в парламенті, ніби нічого й не бувало. Ще й там повчають НАБУ, як їм працювати. За кордоном не те, що політична кар'єра, політична смерть була б для цих людей. 100%. Більше того, вони б сіли
за ґрат. У нас вони ходять, посміхаються на телеканалах, розповідають, які вони класні, які НАБУ не вмілі, тому що вони не довели до кінця, аргументуючи за тим, що немає там відповідно вироку. Або, от, звісно, що не буде вироків. Якщо буде все в Солом'янському суді розглядатися, то ми ніколи не отримаємо. Ви знаєте, незабаром Новий рік і незабаром початок нового політичного сезону, а як-не-як це також впливає і на діяльність антикорупційних і силових органів. Я попрошу дуже коротко от вас відповісти на питання, що чекає на ці структури у 2018-му, як гадаєте? Що б мені хотілося, чи що реально чекає? Що реально чекає? НАЗК буде продовжувати виносити і діяти в рамках тих політичних взятих на себе зобов'язань перед вищим політичним керівництвом держави. Стосовно Національного антикорупційного бюро будуть надалі намагатися зняти Артема Ситника або розбалансувати роботу НАБУ через внесення змін до законодавчої бази. Стосовно Державного бюро розслідувань, вони будуть цілий рік набирати штат, тому що там 1500 гранична чисельність. Я думаю, що мова йшла про 900 співробітників і вересень. У мене є великі сумніви, що вони до вересня встигнуть. Стосовно Генеральної прокуратури, сподіваюся, зміниться Генеральний прокурор, але в мене в цьому немає великої впевненості. Ставимо 3 крапки і будемо дивитися, що буде далі. Пане Олександре, я дякую вам за розмову дуже. Олександр Лемонов, юрист, експерт антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить «Заман». Я прощаюся з вами до завтра. Надалі у цій студії вітайте мою колегу Христину Стець. Дякую, що залишаєтеся разом із нами. Бажаю вам тільки хороших новин.